Вже декілька років ми говоримо про те, що міським головою поставлена стратегічна мета зробити Дніпро культурною столицею. Серед інших аспектів, яким повинна відповідати культурна столиця, це безумовно пам'ять та шанування своїх земляків. Тим паче таких, як Олександр Поль, який свого часу дійсно кардинально змінив місію нашого міста, перетворивши його на сучасний індустріальний центр, який ми маємо сьогодні. Тому була започаткована серія, сувенірна серія «Дніпрополь». Сьогодні це 4, так би мовити, об'єкти. Це буклет, це комікс, це настільна гра «Дніпрополя» та 3D-пазл «Амурський міст». Ми, думаю, не зупинимось на цих 4 об'єктах. Ми будемо розширювати цю колекцію. Ми будемо пам'ятати наших славетних земляків та славити їх, даючи можливість дізнатися про них більше в такій доступній для кожного мешканця міста та його гостя формі. Це дуже великий обсяг роботи. Безумовно, ініціаторами створення були співробітники Музею історії Дніпра спільно з Департаментом гуманітарної політики. Ми дуже вдячні всім, хто долучився до цієї роботи. Цей процес тривав близько року, і не так давно ми отримали останній, так би мовити, об'єкт нашої колекції – це 3D-пазл. Тож, дійсно, це ідея, яку запропонували, та вона була дуже довго, дуже якісно пророблена та підтримана та реалізована. Поки що ми маємо пілотний випуск, ми маємо певний наклад, який не для продажу і розповсюджується на певних заходах Департаменту гуманітарної політики. Його можна побачити та отримати в певних рекламних кампаніях Музею історії Дніпра. Далі, в подальшому, ці речі можна буде купити безпосередньо в онлайн-магазині Музею історії Дніпра або завітавши сюди на екскурсію. Надовгі сроки річ. Тільки зараз це ім'я може